вітає канал «Сім нот свята» з Мариною Полончак. Сім нот свята. Мої вам щирі вітання, любі мої дорогі глядачі каналу «Сім нот свята». Сьогодні свої неповторні 30 святкує молдавчук Яна. І вітають вас, Яночко, з вашим світлим ювілеєм, ваша любляча родина. Чоловік Юрій, синочки Дмитрик, Ілля та Петрик вітають люблячі батьки, тато Михайло та матуся Оксана, а також сестра Богданка. Хай щастям стелиться твоя життєва стежина, наша дорогенька і мила, наша прекрасна і неповторна. Вітаємо тебе з твоїм святом та від душі хочемо побажати, щоб радістю і світлом був наповнений кожен день твого життя. Щоб поряд з тобою були люди, які найдорожчі твоєму серцю. Щоб обставини ніколи не схилили тебе, а любов до життя допомагала долати всі складнощі або труднощі. Ми щиро хочемо, щоб на твоєму шляху траплялися тільки найкращі події, а люди довкола тебе завжди зустрічали тебе щирою посмішкою та відкритим серцем. Наша родинна любов хай завжди береже тебе від усього поганого, хай вона додає тобі сили, впевненості і натхнення на всі твої справи, бо ми тебе любимо всім серцем, міцно обіймаємо і хочемо понад усе, щоб ти була здорова, щоб щастячком сяяли твої очі, а любов'ю було сповнено твоє серце. Будь квітуча, як весна, і нехай береже тебе Господь на многі літа.